Проблему із замінуванням України і як її розв'язувати далі обговоримо із Олегом Дейнекою, головою громадської організації Demining Control. Вітаю вас, пане Олеже. Так, вітаю, слава Україні. Дякуємо вам за запрошення. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість з вами зараз мовити і інформувати українську аудиторію стосовно того, що відбувається в нашій країні. І слава Україні. Героям слава. Пане Олеже, уряд дав старт розробці та запуску реєстру замінованих та забруднених вибухонебезпечними предметами територій. А що це дасть з практичної точки зору? Це дасть все з практичної точки зору, тому що в нас нарешті з'явиться єдиний засіб інформування всіх учасників ринку і взагалі громадськості, і нас з вами, журналістів, стосовно того, які території є забрудненими, які території не є забрудненими, відповідно, і які території, яких саме послуг операторів розмінування потребують. Мова йде про нетехнічне обстеження, мова йде про технічне обстеження, мова йде про безпосереднє розмінування, про утилізацію. Це все різні етапи роботи сапера, і різні ділянки потребують різних, відповідно, послуг операторів розмінування. Крім того, є, як ви розумієте, різниця між тим, який саме наділ землі розміновувати, або це поле, або це лісосмуга, або це лісова місцевість, або це лепи, забудови. І все це має бути зафіксовано на єдиному носії. Ми маємо отримати інформацію з єдиного джерела, бо часто густо стається так, що одні і ті ж послуги відбуваються на одних і тих же ділянках. Тобто, умовно кажучи, зайшли оператори розмінування, провели нетехнічне обстеження території, після того заходять інші оператори розмінування на ту ж ділянку і знов-таки роблять те ж саме. На це витрачаються кошти, і це взагалі не потрібна робота. Краще це робити на іншій ділянці, яка цього потребує. Тобто реєстр, всі його чекають, коли він запрацює наповну, тому що це значно пришвидшить темпи розмінування в країні і збільшить ефективність цієї роботи. А скільки часу потрібно, щоб створити оцей реєстр? Я певен, що часу завжди буде недостатньо, і що він буде створюватися впродовж. Тобто ми будемо учасниками всього цього, зокрема і створення цього реєстру, тому що він буде заснований на базисній інформації, а надалі і оператори розмінування, і державні служби, я маю на увазі і державну службу у складі Міністерства внутрішніх справ, мається на увазі Міністерство питань надзвичайних, департамент з питань надзвичайних ситуацій, і власне Міністерство економіки як головний опікун справи гуманітарного розмінування в Україні, і Міністерство оборони, звісно, вони будуть додавати туди максимум інформації. Зі свого боку, якщо ми будемо дивитися на так званих бенефіціарів цієї роботи по гуманітарному розмінуванню, а це ОТГ, об'єднані територіальні громади, вони також будуть поповнювати цей базис власною інформацією. Ну і зрозуміло, що аграрії, бо саме на сільгоспугіддя приходиться основна частина замінуваних територій. Станом на лютий цього року в Україні потенційно замінованими вважали близько 156 тисяч квадратних кілометрів території. І експерти говорять про десятки років, потрібних на розмінування. Але чи можна пришвидшити цей процес? І за рахунок чого це можна зробити? Ну, якщо ви згадаєте, якою була перша цифра, це 174 тисячі квадратних кілометрів, а тепер ви навели 156, я певен, що зараз вона ще менша, то, відповідно, до цих темпів, навряд чи це будуть сотні років. Напевно, що уряд намагається, і спільно зі Світовим банком вони розраховують на десятки років, але тут мова йде про певну залежність від інших обставин, не лише від того, яка територія, а від того, чим саме розміновується. Тобто є зараз кричуща потреба в механізмах. Конкретно в механічних засобах розмінування, в автоматизованих засобах розмінування є інша потреба в спеціалістах, не закордонних спеціалістах, яких сюди привезуть, а у нас вирощених спеціалістів, саперах гуманітарного розмінування. Проблема полягає в тому, що такого освітнього стандарту досі не затверджено, і уряд серйозно з цим зараз
зіткнувся з цією проблемою і порається з цим проблемам. Це не проблема Міністерства економіки, це проблема Міністерства освіти. Воно має затвердити освітній стандарт сапера саме гуманітарного розмінування, а не того сапера, який працює у складі департаменту надзвичайних ситуацій в МВС або Міністерства оборони. Це окрема категорія сапер гуманітарного розмінування. Лише після того, як з'явиться цей стандарт, освітній стандарт, Україна зможе готувати українські заклади вищої освіти, зможуть і не тільки вищої, я певен, зможуть готувати саперів гуманітарного розмінування, і це також кричущий виклик для української системи. Більше того, цей виклик значно актуалізувався після того, як в нас пішло вже масова мобілізація, і дуже багато викликів було, які стосувалися мобілізації саме саперів. Відповідно, організації, оператори гуманітарного розмінування, громадської організації вийшли з запитанням: якщо ви хочете, щоб земля була розмінована, то, можливо, саперів не треба мобілізовувати, бо хто ж тоді буде розміновувати територію? І це питання дуже серйозно також стоїть, тому що воно передбачає певні законодавчі колізії, і вони мають бути вирішені. Зрозуміло, що вони зараз вирішуються, але вирішуються вони, так би мовити, в певному ручному режимі. Але Міністерство економіки робить все можливе, аби це зробити. Проводиться так званий урядовий кластер з гуманітарного розмінування. Він вже з моменту його відновлення другий проведений був 29 травня, здається. І тобто, там пане всі Олеже, ті питання, які ми процес зараз пішов обговоримо, обговорення. Я так розумію, процес пішов і не те, що обговорення, навіть вирішення пішов, тому що зміни варто чекати. Зібрали всіх операторів гуманітарного розмінування, представники Міністерства оборони, Міністерства економіки, звісно, про ООН, це організація, яка також опікується гуманітарним розмінуванням. Все це обговорювалося, і питання освітнього стандарту гуманітарного сапера, пане Олеже, і мобілізації, і таке інше. Пане Олеже, дуже перепрошую, на жаль, закінчується наш ефірний час. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Сподіваємося, що зміни якнайшвидше будуть прийняті. Олег Дейнеко, голова громадської організації D-Mining Central, був з нами на зв'язку. Дякую.